Федерація України зі стрибків у воду намагається оскаржити обрання Іллі Кваші на пост нового головного тренера національної збірної. Сергій Стаковський пробився до півфіналу челенджеру у Франції. Клуб баскетбольної суперліги України «Дніпро» припинив співпрацю з екс-гравцем NBA. Національна збірна України зі стрибків у воду отримала нового головного тренера. Замість Тамари Токмачової, яка обіймала цю посаду з 2005 року, наставником збірників відтепер буде бронзовий призер Олімпійських ігор 2008 у Пекіні Ілля Кваша. Титулованого спортсмена обрало Міністерство молоді та спорту України. Головними критеріями відбору були наявність відповідної вищої освіти, володіння державною мовою та стаж роботи на тренерських посадах з цього виду спорту не менше 5 років. Втім, саме за останнім пунктом Кваша не може бути головним тренером збірної, оскільки не має відповідного тренерського досвіду. У зв'язку із цим Федерація України зі стрибків у воду направила до міністерства звернення із вимогою скасувати рішення комісії або призначення взагалі та притягнути до відповідальності осіб, які зробили такий конкурс. Я вважаю, що орган, який подавав документи і прийняв документи на кандидатів на посаду, зробив помилку. Тому що в одного з кандидатів, а їх було 3, у нас, у Іллі Кваші, жодного дня немає тренерської роботи. Він рахувався як спортсмен, але в 2019 році він закінчив кар'єру спортсмена, забрав свою трудову книжку, от, і після того в закладах спорту він ніде не рахувався. Перемога на жилах. Друга ракетка України Сергій Стаховський пробився до півфіналу челенджера у Франції. У напруженому трисетовому поєдинку український тенісист здолав 5-го сіяного Ноберта Гомбуша зі Словаччини. Гравці довели справу до тайбрейку, на якому Стаховський зміг дотиснути суперника та здобути перемогу 6-4, 1-6, 7-6. Таким чином Сергій уперше за 4 місяці вийшов до півфіналу тенісного турніру. Суперник київського «Динамо» у групі Ліги чемпіонів «Баварія» влітку може не дорахуватися лідера захисту. Попрощатися із мюнхенським клубом збирається Ніколас Зюле. Сторони так і не дійшли згоди щодо нового контракту. 26-річний гравець хоче отримувати у «Баварії» 10 мільйонів євро на рік. Але червоні на таку зарплатню не погоджуються. Агенти футболіста вже взялися підшуковувати йому нову команду. Нею може стати англійський «Челсі» або «Ньюкасл». У цьому сезоні захисник провів за мюнхенців 17 матчів. Останні матчі за участю національних збірних у відборі до Чемпіонату світу 2022 завершилися ще 16 листопада. Гравці вже повернулися до розташування своїх клубів, а відтак прийдешні вихідні подарують нам кілька цікавих протистоянь у топ-чемпіонатах. Зокрема, в англійській прем'єр-лізі ключовим матчем 12-го туру стане гра Ліверпуль-Арсенал. Мерсесайці у двох останніх матчах в АПЛ набрали лише один пункт і нині розташовуються на 4-й сходинці. Одразу ж за червоними йдуть каноніри, переможна серія яких налічує вже 3 поєдинки поспіль. У випадку успіху у суботу лондонцям вдасться обігнати Ліверпуль за очками. Порівняно із минулим сезоном, Арсенал зовсім інша команда. Так, вони не програють вже 8 матчів поспіль. Однак лондонцям варто розуміти, куди вони йдуть. Можу сказати, що на Енфілді канонірів чекає справжній іспит. Ліверпулю потрібно покращити своє становище у чемпіонаті. Домашня гра проти такого суперника – чудова мотивація. Запеклу дуель подарує нам італійська серія А. У головному матчі 13-го туру, який відбудеться у неділю, зійдуться Інтер та Наполі. Неаполітанці спільно з Міланом продовжують очолювати турнірну таблицю. В обох команд по 32 очки. Нерадзурі посідають третє місце, відстаючи від лідерів на 7 пунктів. Надпринциповою ця гра буде для наставника Наполі Лучано Спалетті, який вперше протистоятиме своїй колишній команді. На нас чекає дуже складна гра. Я і мої футболісти це чудово розуміємо. Сподіваюся, фани Інтера не будуть мене освистувати, адже для цього просто немає причини. У Інтері я робив багато чого хорошого. Хочу вірити, що вболівальники про це не забули.
А ось Барселона цієї суботи проведе перший матч під керівництвом нового наставника Хаві. Дебютним іспитом для фахівця стане «Еспаньол». Наразі у Ла-Лізі справи у каталонців йдуть вкрай невдало. За попередні 4 гри «Блаугранас» набрали лише 2 очки і нині розташовуються на низькій для себе 9-й сходинці. Однак Хаві налаштований повернути «Барсу» на переможний шлях. Шляхи розійшлися. Представник баскетбольної суперліги України Дніпро припинив співпрацю з екс-гравцем НБА Рашадом Воном. Американський захисник приєднався до дніпрян перед стартом поточного сезону. За команду Дмитра Болдаєва баскетболіст встиг відіграти 13 матчів. У середньому Вон проводив на майданчику понад 24 хвилини, набираючи 13 очок, роблячи 4 підбирання та 2 передачі. До Дніпра Рашад перебрався із Прометея, у складі якого став чемпіоном України та MVP фінальної серії Суперліги 2021. У NBA захисник відомий своїми виступами за Мілуокі Бакс. Ігрового часу отримав достатньо, однак проявити себе не зміг. У NBA Торонто нашого Святослава Михайлюка зазнав 3-ї поразки поспіль. Цього разу кривниками «Рептор» стала Юта. Український захисник провів на паркеті майже 18 хвилин, але за відведений час зумів набрати лише 3 очки, реалізувавши 1 кидок за дуги із 5 спроб. Також в активі свята 2 підбирання та 2 передачі. Юта ж була сильнішою за гостей у 3 чвертях і у підсумку здобула перемогу 119-103. У західній конференції джазмени йдуть третіми. Торонто 11-й на сході. А ось у НХЛ Тампа Бей оформила 3-ю звитягу поспіль. Минулої ночі у рамках регулярного чемпіонату Лайтнінг у серії булітів подужали Філадельфію. Флаєр значно краще розпочали матч, закинувши 2 шедевральні шайби. Вже на старті гри Клод Джеру вивів господарів вперед, а згодом Тревіс Конечне подвоїв перевагу Філадельфії. Відновити статус-кво блискавкам вдалося у 2-му ігровому відрізку. А під завісу 3-ї 20-ї хвилинки команди обмінялися ще по 1-му взяттю воріт. За рівного рахунку 3-3 справа дійшла до овертайму, а потім і до серії булітів, у якій кращими були гості. Тож 4-3 – перемога Тампи. Лайтнінг йдуть 6-ми у східній конференції. Філадельфія тут 7-ма.